Десятки сіл під загрозою затоплення, фатальна пожежа в Черкасах та чергові втрати наших бійців на Сході. Про це та більше сьогодні у «Віка підсумках». У студії Ірина Малюкова. Вітаю! Цього тижня буремний схід забрав життя ще двох черкаських воїнів. Їхнє життя обірвалося під час боїв на Донеччині, інформує телевізійна служба новин. У Пісках смертельне поранення в голову отримав 29-річний черкащанин Василь Шевченко. А в районі Авдіївської промзони від отриманих осколкових поранень під час обстрілу загинув 41-річний старший сержант канівчанин Сергій Копченко. Поховали бійця на малій батьківщині на тамтешній Алеї Слави. У Черкасах вогонь забрав життя трьох осіб, із них двійко малих дітей. Трагедія сталася у будинку на вулиці Хоменка, зайнялося в квартирі на третьому поверсі. У приміщенні перебувало троє – 90-річний дідусь та його онуки 2 та 3 років. Вогнеборці за кілька хвилин винесли постраждалих із задимленого приміщення та попри зусилля лікарів, врятувати життя дітям не вдалося. Чоловіка ж у важкому стані доставили до 3-ї міської лікарні та його організм не витримав. Ймовірно, причиною займання стали забавки із сірниками. Зайшов перший в очах, нащупав першого пострадавшого пожилу мужчину, витягли першу. Потім зайшли в кімнату, на кроватці дітській знайшли меншу дитину. В другу кімнату зайшли, в другій кімнаті вже Начкар виніс старшу. В очах було загорання між дорослою і дітською кроваткою. У Черкасах із вікна багатоповерхівки випав чоловік. Від отриманих травм він помер на місці. Трагедія сталася середодня в одному з будинків на митниці. За словами очевидців, загиблий випав з 15-го поверху. Йому було 30 років. Причини інциденту нині невідомі. Випав з 15-го етажа мальчик. Да, і прямо сюди на кришу. З яких причин він опинився на даху даної будівлі першого поверху, ми не знаємо, тому що на місці працює слідчо-оперативна група, вона вже встановлює усі подробиці цієї трагедії. Коли патрульні прибули на місце події, чоловік ще був при ознаках життя, його намагалися реанімувати, але це не вдалося. Чоловік помер ще до приїзду швидкої медичної допомоги. Цього тижня просто в залі суду депутата облради Олександра Короткова взяли під варту. Відповідну міру запобіжного заходу ухвалив Придніпровський районний суд терміном на 60 діб. Та під вартою обранець пробув лише одну добу. За нього внесли заставу в розмірі 3 мільйони гривень. Додам, напередодні Короткову оголосили про підозру у розкраданні 55 мільйонів гривень під час привласнення Тальнівського хлібокомбінату. Справу Короткова уже прокоментував і керівник Черкаської територіальної організації радикальної партії Віктор Вовк. Він заявляє, обранця виключили з партії ще до оголошення тому про підозру через порушення дисципліни. На Черкащині десятки населених пунктів опинилися під загрозою затоплення. Усе через руйнацію Тясменської греблі, яка стримує Кременчуцьке водосховище. По ній уже півстоліття проходить дорога державного значення Канів-Дніпро. Через постійний рух важковаговиків гребля затріщала. Адже від початку не була пристосована для дорожнього покриття, кажуть мої колеги. Цю ділянку траси Канів-Дніпро місцеві водії між собою називають пекельним трампліном. Майже 2 кілометри Тясменської греблі не ремонтувалися ще з початку її будівництва. В'ячеслав оминав цю дорогу останні 15 років. Відтоді, каже, так нічого й не змінилося. Це просто жах. Це просто жах і це реалії нашого життя. Я в шоці, чесно вам скажу. Цю греблю з насосною станцією будували як бар'єр від Кременчуцького моря. Ось тут водосховище вище суходолу та річки Тясми на 10 метрів. Ще на стадії проекту гребля мала виконувати виключно гідротехнічну функцію, запевняють експерти. Спеціально ставили чоловіка, считали списки. За 3 доби 80 тяжелих машин пройшло. По цьому мощенню постійно тріщини, бо йде вібрація, йде нагрузка. Уже сьогодні у деяких місцях гребля просіла на 50 сантиметрів. Споруда тріщить по швах не лише зовні, а й зсередини. Окрім води, на неї тисне ще й постійне автоперевантаження. Через шалену вібрацію греблю латають мало не щороку. Де були тріщини, де просачувалася вода, то під тиском 250 атмосфер закачували смолу. Це по всій насосній. Ну, а тут, отут воно практично було саме більше, то вже слідів не видно. За найгіршими прогнозами, Кременчуцьке водосховище може затопити щонайменше 16 тисяч гектарів суходолу. Мешканці навколишніх сіл живуть, мов, на пороховій діжці. Затупе, нас оце затупе, якщо
написали, 6 метрів висота, рідне головно. У регіональному управлінні водних ресурсів переконані, гребля може витримати навантаження води ще не один десяток років. Утім, лише за умови зупинки потоку вантажного транспорту. Та як це зробити, управлінці не знають. Сама дорога оця об'їзна навколо Чигирина, або, як я зазначив, Канів, Кремінчук, повинна проходити 400 метрів вище от цієї споруди. А її просто не побудували. Попри десятки звернень експертів, ні в області, ні в службі автомобільних доріг проблему вирішувати не поспішають. А самотужки блокувати рух вантажного транспорту на греблі управління водних ресурсів права немає. Адже це частина траси державного значення. Постало цього тижня і освітнє питання. Черкеські ПТУ опинилися на межі закриття. Коштів для фінансування профтехучилищ нині немає. Уже другий рік поспіль їх фінансують із міського бюджету. Таким був децентралізаційний поділ. Однак місцевій владі це не по силах. Мої колеги продовжать. Олександр обрав для себе професію слюсаря з авторемонту. Хлопець упевнений, робота буде завжди. У мене вдома дуже багато техніки. І в мене тут, як виходить, вчився знайомий. Він мені розказав про цей ліцей. Олександр ще навчається та вже має робочі пропозиції. Те, що на випускників ПТУ завжди є попит на ринку праці, підтверджують і роботодавці, і працівники міського центру зайнятості. Якщо сказати з 2600 осіб, які перебувають на обліку, близько 70% людей перебуває з вищою освітою. На сьогодні практично не звертаються випускники профтехосвіти до центру зайнятості. Для них є робота завжди. Та нині черкаські учні можуть лишитися без професії, бо ПТУ на межі закриття. Коштів для фінансування профтехучилищ немає. Нині не можуть знайти більше 33 мільйонів. В поміч лише субвенція, говорять у мерії. В цьому році це 15 мільйонів, при тому, що потреба на утримання наших 6 закладів складає 85 мільйонів. Уже другий рік поспіль ПТУ фінансують із міського бюджету. Усе через децентралізацію. Цьогоріч черкаські владці на потреби місцевих училищ виділили 37 мільйонів. Нині всі кошти до копійки витрачені. Платити зарплату та стипендію просто нічим. Створена спільна комісія працівників Черкаської міської ради та Черкаської обласної державної адміністрації, яка розробила заходи щодо оптимізації і пошуків можливих джерел доходів щодо фінансування професійно-технічних навчальних закладів нашого міста. Ці заходи розроблені, надіслані голові обласної державної адміністрації, голові обласної ради та міському голові Черкас. Про допомогу звернулися і до столичних владців. Вже відправили до Міністерства фінансів лист-звернення, аби там виділили кошти зі стабілізаційного фонду. Нині чекають відповіді. Тим часом Золотоніській освіті допомогли спортивно. Тамтешні школи підсобили баскетбольними щитами та стрітбольними конструкціями. Стару залу на новий лад обладнали силами благодійників. Надихнув на таке наймолодший сільський голова області. Старі щити прослужили більше 25 років, скільки школі, вірою і правдою, але вже не мають того, як то кажуть, виду. Стару залу на новий лад обладнали напередодні силами черкаських депутатів. Вони переконують, спортивне приладдя тут вже давно потребувало заміни. Вони вже не відповідають сучасним вимогам. Зараз ми встановлюємо все нове, міцне, красиве і головне безпечне. І діти вже будуть, ну, скажімо так, на професійному обладнанні займатися улюбленими видами спорту, на початку з баскетболу. Надихнув на благодійність черкаських депутатів сам керманець села Подільське Артем Кухаренко, наймолодший в Україні сільський голова. На посаді вже другий рік. За цей час він вправно відбудовує село і ні перед чим не зупиняється. Та через брак фінансів встигає не все. Ця допомога, вона швидше, мабуть, моральна навіть, так, тому що громада, сам Артем, він відчуває, що до нього є увага, що є люди небайдужі, що можна надіятись на допомогу якихось людей теж небайдужих, так? А також підприємців і підприємств. Тобто це така моральна підтримка хлопцю, щоб він далі крила піднімав все ширше і летів, як кажуть, далі, да, в своїх прагненнях. Баскетболу побільшало і на вулиці. Стрітбольні конструкції встановлюють під чітким керівництвом самих же ініціаторів. Крім гри в баскетбол в школі для дітей, ми хочемо ще залучати, звичайно, жителів, молодих жителів села грати в баскетбол. І особливо ми тут будуємо зараз площадку для гри в баскетбол 3 на 3. Ну так поки мало, не ваша команда постійної, щоб грати 5 на 5. Зараз в Україні розвивається баскетбол гри 3 на 3.
Спортивній підмозі Артем Кухаренко тішиться, бо сам у минулому баскетболіст і розуміє, наскільки важлива така підтримка. Коли буде інфраструктура, коли буде для дітей на чому вчитися, то воно й дасть результат. Це зверне увагу наших діток і старших хлопців на цей вид спорту, по-перше, активізує. І на дворі це щось нове, те, що ми раніше на дворі баскетбол ніколи не грали. Я думаю, що це новий поштовх, саме баскетбольній, як така епосі в Золотоніському районі. Тим часом черкаські депутати зізнаються, спілкування із селищним головою Подільського буде регулярним. Більше того, переповідають, уже є програма співпраці з молодим та перспективним владцем. Зарплатні протести енергетиків, загадкові зникнення писанкових шедеврів та ДТП із фатальними наслідками, яка згуртувала черкасців. Квітень запам'ятався гучними подіями, найрезонансніші з них підсумувала наша команда. Місяць мітингів через власну зарплатню. Квітень запам'ятався для черкасців протестами місцевих ремівців. 53 мільйони гривень – такий нині зарплатний борг «Черкасиобленерго» перед міськими та районними структурами. Люди не отримували своїх кревних ще з січня. Першими на страйк піднялися працівники черкаського міського РЕМу. Там якісь у нас були задержки, але незначні, які, а зараз взагалі. І якоїсь перспективи на даний момент ми не бачимо. Перспективи виплати зарплати, перспективи роботи «Черкасиобленерго». Бо тому що якщо взяти буквально стан навіть черкаського міського РЕМу, то я можу сказати дуже критично. Ні бензину, ні матеріалу, нічого немає. Працівники стверджують, у мільйонні морги підприємства загнала колишня директорка. З керівного крісла її прибрали рішенням усього колективу. Втім, вона хоче поновитися через суд. Обурені ремівці із протестом ходили і до будинку правосуддя, і до прокуратури, і до обласних владців. Доведені до відчаю люди блокували дороги у Черкасах, доїхали і до столиці. Зараз конкретно ми хочемо, щоб вона не повернулася до керівництва нашим підприємством. Конкретно це. І хочемо, щоб нам виплатили заробітну плату, тому що нам її вже не виплачують 4 місяці. Печерський суд переносить справу екс-директорки Кузьмінської, тоді як обурені ремівці вже готуються їхати на наступне засідання. Черкащанку у власному будинку привалило пандусом. 100 кілограмів ваги та чималі габарити впали на молоду маму Інесу. Я піднімала пандус, не витримувалась просто і падаю от так от. Жінка втратила свідомість, отямилася через нестерпний біль та плач малечі. Отримала забої та дві тріщини у ребрах. За це переконана, хто встановлював пандус, мають понести покарання. У тамтешньому РЕО про травматичний інцидент уже чули і, мовляв, шукають варіанти заміни конструкції. Зберемо підписи усіх мешканців. Для того, щоб на підставі цих підписів звернутися в організацію, яка проєктувала цей будинок, щоб вони переглянули можливість встановлення стаціонарного пандусу. Нині травматичний пандус узагалі демонтували. Жахлива аварія сколихнула черкасців у квітні. На перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Надпільної водій ВАЗу на заборонений сигнал світлофору буквально протаранив авто із 4 пасажирами. Від удару 3 людей опинилися у лікарні. Найбільше постраждала 20-річна студентка Влада Леонова. Дівчина 5 днів пролежала у глибокій комі. Але в неї повністю сказали, пошкоджений був черв, здавлений, осколки дерева в мозку були. Кома 2-3. Знаходиться на апараті штучного дихання. Вона внутрішня кровотеча, видалення селезінки, це теж значна крововтрата буде до літра чисто. І черепно-мозкова травма відкрита, це ж теж значна буває. У дівчини рідкісна група крові, 4-та негативна. Поділитися із студенткою рідиною до станції завітала рекордна кількість донорів. Навіть на таку кількість не очікували. Людей навіть пройшло з надлишком. І ми записуємо їх для цієї постраждалої. Я думаю, що крові, яка буде заготовлена, достатньо. Втім, врятувати 20-річну студентку не вдалося. Статтю, за якою мали покарати винуватця аварії, перекваліфікували. Якщо раніше йому загрожувало до 3 років позбавлення волі, нині уже 8.
Понад 10 тисяч штрафу та позбавлення водійських прав. У квітні порушення черкаського депутата Олександра Рибченка вкотре підтвердили. Відповідну постанову ухвалив апеляційний суд області. За нею попереднє рішення Соснівського суду лишають без змін. Тобто обранець має сплатити 10 200 гривень штрафу, понад 300 гривень судового збору та віддати права. Нагадаю, у лютневу ніч депутат Олександр Рибченко наїхав на свого однопартійця. За експертизою норма алкоголю у крові обранця перевищувала у 7 разів. Хоча сам Рибченко таке трактування подій заперечує. Мовляв, на нього напали невідомі, розстріляли авто та викрали 15 тисяч доларів. Простріляне вікно, лізуть. Фільм ужасів. Так, те й за чуба, те й за рота, те й за руля. Великодні крадії завелися у Черкасах. Із місцевого сквару «Юність», де проходить виставка незвичайних писанок, викрали два яйця. Перше – з 18 на 19 квітня. Крадії працювали вночі, коли охоронець з дирекції парків відлучався. За його словами, обхід він робить раз на годину. Надійшло повідомлення, що сьогодні звернулися до черкаського відділу поліції про те, що в центрі міста, де виставка писанок, зникла одне з писанок. На місце події вижала слідча передана група, проведено відповідний збір доказової бази, огляд місця події проведено. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Наступного дня зі сквару зникла ще одна писанкова робота. Ймовірно, повідомляють у дирекції парків, до крадіжки причетна жінка. Мовляв, охоронець, що чергував під час інциденту, пригадав, як бачив підозрілу жінку. Вага однієї писанки становить 10-15 кілограмів. Собівартість одного яйця – приблизно 1000 гривень. Через крадіжку писанки взагалі демонтували. Ми взагалі не очікували такого повороту собиті, тому що минулоріч також проходив даний фестиваль, і все було добре, все було чудово, таких випадків не було. Один щоранку робить зарядку, інший обіцяє нести журналістів на руках. Черкаські обранці розповіли, як готуються до літа. Перед святами ми поспілкувалися зі слугами народу про їхню спортивну форму. Чим хвасталися обранці та чи хвалилися взагалі – дивіться в сюжеті. У свободівця Максима Шила окремої передлітньої програми немає. Каже, спортом займається упродовж усього року. Займаюся вправами, які є базовими для пауерліфтингу. Але невдовзі так думаю прийти на кросфіт. Зараз популярний вид спорту, який тренує і висновиносливість, і фізичну підготовку. На літо ж націоналіст має інші задуми. Ставлю більш амбітні плани – це таборування, це в загальному комплексі і спорт, і духовна підготовка, і ідеологічна підготовка, і фізична підготовка. Так само цілорічно готується до літа вільнодемократівець Олександр Згіблов. Мовляв, постійно робить зарядку і слідкує за вагою. Якраз тиждень заскакую на ваги і дивлюся, скільки там додавали чи зменшили з кілограмів. Якщо додавали, що робити? Просто пішов в баню, в сауну і все сходить. Із теплом депутат ще поновив ранкові пробіжки. Спортом, каже Згіблов, займався все життя, зокрема легкою атлетикою. Свого часу навіть отримав кандидата в майстри спорту, а до світового рекорду не добіг швидше на 11 хвилин. Маю в своїй біографії два марафони. Разів, мабуть, 10 чи 20 бігав, 20 кілометрів. Ну і можу навіть на камеру сказати, що мій особистий рекорд – це година 0,7 на 20 кілометрів. Професійно займався спортом і секретар міськради Олександр Радуцький. У його заліку – перший дорослий розряд із греко-римської боротьби. Я ще вас разом з журналістом можу наліво на праву руку підняти, з вами пройти. Я був призером українських змагань і... Тому в мене, як кажуть, залишився порох пороховниця. Нині ж спортивно готуватися до літа не встигає за робочими і родинними справами. Натомість перші сезонні плани вже має. Я пообіцяв своїй родині, що 1 червня ми їдемо у відпустку. Незалежно від того, чи буде потоп, чи буде там Дніпро буде пливти в інший бік. Незалежно, я просто поїду у відпустку. А от у свободівця Ярослава Нищика своя система підготовки до літнього сезону. Звичайно, готуюся, дивився, скільки коштує м'ясо на шашлик в супермаркетах. Серйозно готуюся до літа. Не вистачає сили волі змусити себе ні в зал, ні навіть зранку встати, на підлогу лягти. Як і його колеги по депкорпусу, Нищик раніше займався спортом. Зокрема, за плечима депутата 10 футбольних років на позиції захисника. Лінь було вдолати неважко, я за це мав змогу за 3 заняття в тиждень футболу, мав змогу не ходити двічі на фізкультуру під час навчання в університеті. До фотобуму спортивної підготовки до тепла обранці ставляться скептично. Кажуть, це переважно данина моді і розвитку інформаційного простору. Жінки це поставили собі певний такий фетиш.
От так. Але насправді це особиста справа кожного, хто як вважає за потрібне, хай так і живе. Для мене кожна жінка, вона красива. Не можна там сказати, що є якісь там розміри, там, як казали, коли там 90, 60, 90, пропорцію, все. Це все не, ну, увагу для мене вже не надає. Ну, ніколи не був прихильником того, коли тендітні дівчата ставали схожими на Арнольда Шварценеггера. Власне, я знаю багатьох дівчат, які займаються і пауерліфтингом, але в цей же час зберігають жіночність. Ну, краще дивитися, яку ви воду п'єте, що ви їсте, яким повітрям дихаєте. І це приносить набагато більше користі, чим оте там знущання над собою в тих фітнес-центрах. Це все, чим цього тижня жила Черкащина. Наша команда вже працює для вас над наступним випуском. До зустрічі за тиждень. Підсумуємо першу п'ятиденку травня.